Привет, любимые друзья, с вами чудесный канал. А мы не привет. Ну, привет. Ну, и тебе привет. Что сегодня робим? Сперва я бы хотела тебе подарить два сюрприза. Подарунка – это завжди дуже классно. Да. Давай перший. Хорошо. Службу державну митник несе, зайвого злоді не привезе. Все? Да. Уже треба радіти, це перший сюрприз, так? Що у валізах, вантажних вагонах, то провіряють люди в погонах. Так, це ти розповіла про митника, про таку професію, про людину, яка де працює? На вулиці. Ну, або в аеропорту, наприклад. Там, ну, да, ну, всяких в поміщеннях і на вулиці. І перевіряє різні вантажі. Так, ну, це було приємно. Я ж дізналась щось нове. Угу. Ти обіцяла два. Так вот, это и второй был, только что. Уже? Ну да. Я навіть не помітила. Друзі, будьте уважними, нічого сьогодні не прогавте. Наприклад, найцікавезніший у світі сюжет. Сьогодні мало хто може втриматись від спокуси прикрасити пальчики золотими кільцями. У ювелірних магазинах відвідувачі не приховують захвату від споглядання такої краси, а тому поспішають замовити собі таку особливу прикрасу. Та золоте кільце – це не тільки дорогоцінний подарунок, символ любові чи просто гарне доповнення до обраного костюму або плаття. Це кружальці ще й вигідно підкреслює фінансовий добробут та бездоганність смаку. Золоті кілечка – одні з найдавніших ювелірних прикрас, які користуються популярністю як серед жінок, так і серед чоловіків. Хоча це нібито звичайна традиційна прикраса, та кільце завжди наповнене таємним змістом і символізмом. Його можуть дарувати практично з будь-якого приводу. На дні народження, весілля, зізнаючись у почуттях. Психологи стверджують, що кільця здатні не тільки розповісти про характер свого володаря, але й повідати про його бажання та переживання. Тож одне й те саме кільце, залежно від того, на якому пальці його носять, може позначати абсолютно різні погляди, думки та почуття свого господаря. Амінчика, ти знала, що люди іноді бувають, ну, дуже дивними? От просто неймовірно. От дивишся на дорослих і думаєш, ну, чому вони такі дивні? Ну, приведи мені примір. От слухай, наприклад, у деяких країнах є такі дорослі, які вигадали одне одному щось забороняти. Так ось в одному американському місті забороняють жувати жувальну гумку. Це незаконно. За це можуть тебе покарати, оштрафувати, і тобі від цього буде неприємно. Нічого собі. Угу. Та зараз у нас, в Запорожжі, та всі люди її жують. Отож, жують, і все хорошо. А виявляється, це таке щастя просто мати можливість пожувати на вулиці гумку, правда? Ну, да. А інші вигадали собі, що не можна фарбувати газон у червоний колір. О, Господи. А хто б до цього здогадався? Стоп. Вот именно. Это же просто цвет. Ну, да, чорний цвет какой-то... Очень мрачно, все вибирають якісь яркі цвіти. Например, зелений, оранжевий, жовтий. А навіщо жовтий? Будуть вони фарбувати траву в червоний колір? Як ти думаєш? А, так траву? Угу. Так вона ж зелена. Тож, а в червоний колір її фарбувати не можна. От раптом би хтось захотів, а цього робити не можна. А ще, знаєш, в австралійському одному місті після, в другій половині дня, в другій частині дня, в неділю не можна носити рожеві шорти. Ні. От які хочеш шорти, тільки не рожеві. Ці не можна. А якщо це дівчинка, то що? Маленький ребенок, який не знав. Или, к примеру, обична дівчинка, яка ще малолет, але вона вже сама одягається, і вона не знала, что нельзя надевать шорты розового цвета. А если ей этот цвет нравится, то что? Ей одевать розовый, о, господи, оранжевый, зеленый, желтый и тому подобное. Ось, а ей рожевый саме хочется. А якщо це песик, якому хочеться рожеві шорти? Теж не можна. Не можна. Ну, наприклад, цверхшнауцер, як думаєш, можна би було якось так стильно вдягнути? Стоп, а это кто? Ну, я не знаю, це такий пес. Я не знаю, як він виглядає. Вот смотрите, как много всяких интересных пород. Лабрадудер, вот это вот очень странная порода. Давай спробуем вымовити. Цверхшнауцер.
Цвергшнауцер. Во, вимовити ми змогли, а ось залишилось тільки дізнатись про нього. Хто ж то такий? Якщо ви побачили маленького песика з пильним поглядом з-під густих брів, солідною бородою та непохитною впевненістю у своїх силах, то перед вами цвергшнауцер. Це такий собі крихітне жваве собача, що дуже полюбляє бавитися з дітьми і знаходитися серед людей. Неймовірно дружелюбний. Він може поладнати з усіма тваринками, навіть котами. Особливості його характеру в незалежності, самостійності та, як не дивно, чудовому почутті гумору. Якщо ви засмучені, то тваринка це одразу ж відчуває і зробить усе можливе, аби вас розважити. Та, незважаючи на свій зріст і кумедність, цвергшнауцер все ж може бути серйозною і сміливою собачкою. Він справді чудовий захисник, тому ні за що не підпустить незнайомця до свого господаря. Цілком очевидно, що песик цієї породи, як і будь-яка крихітна істота, потребує уваги, турботи та любові. Тож він не прогавить жодної можливості погратися з двоногими друзями і з нетерпінням чекатиме довгих веселих прогулянок, щоб побігати без повідка. Як бачите, зі цвергшнауцером не занудьгуєш, адже він завжди готовий до різних пригод і відкриттів. Амінко, а ти знаєш, іноді дорослі ще й вигадують, що вони повинні забороняти щось дітлахам. Ну, всі родители хорошие, плохие, средние, ужасные и даже самое-самое хорошее много чего не разрешают своим детям. А знаешь, вот мы же с тобой только поговорили про заборони, что газон не можно фарбувати, шорти рожеві носити. Да. А ще в одному американському місті дітям не дозволяють гратися в калюжах. Уяви собі, прийшов дощик, поналивало калюш, дітлахам хочеться в них стрибати, бігати, а їм забороняють. Причому не просто батьки, їм закон це забороняє. Стоп, а почему? Что будет, если дети попрыгают по лужицам? Ну да, их там накажут. Но а стране от этого хуже-то будет? Отож, нічого страшного, правда? Можна бігати калюжами. Ми це дозволяємо і підтримуємо, правда? Да. А буває, що іноді знаєш, що забороняють їсти солодощі. Це правильно? Это как? Нет, ну, конечно, некоторые родители не разрешают своим детям есть всякое сладкое, конфеты и такое, ну, много. Угу. Ведь от этого страдают наши зубы. Но вообще, что ли, не есть сладкого? Это же вообще с ума сойти можно. Не можно так. А коли мультики забороняют дивитись? А что такое бывает? Угу. Теж жах, правда? Обалдели. Ну как можно детям не смотреть мультики? Каждый ребенок в нашей стране, в любых странах смотрит мультики, а тут на тебе, мультики нельзя смотреть. С ума сойти. Мы против усіляких заборон, правда? Конечно. Тому ми не забороняємо гуляти в калюжах, не забороняємо дивитися мультик, і саме це зараз і зробимо.